Державна авіаційна служба України засвідчила, що аеродром може приймати цивільні літаки з 22 травня. Ведуться перемови з хендлінговими компаніями. Ці організації займаються обслуговуванням пасажирів на аеродромі, надають спецтехніку тощо. Після укладання з ними угоди починаються перемови з авіакомпаніями. Керівник аеропорту зазначив, успіх перемов залежить від строків закінчення ремонтних робіт в самому терміналі. Хоча аеропорт технічно вже має можливість приймати борти, повністю закінчити ремонт аеропорту планують до кінця літа. Відповідає вимогам законодавства України про цивільну авіацію і придатне до експлуатації повітряних суден, що є в додатку до цього сертифіката. Категорія 4C має змогу приймати Airbus, Boeing 737 класу 800-900 та інші літаки.